Посилення карантину. В Ізмаїлі з понеділка зупинено роботу усіх автобусних маршрутів міста, що працювали в режимі маршрутного таксі. Про це повідомив мер Ізмаїла Андрій Абрамченко на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, обмеження діятиме щонайменше до 24 квітня. Захід пов'язаний з постановою Кабміну про заборону регулярних та нерегулярних пасажирських перевезень. Зазначимо, що в Ізмаїлі, за інформацією міського голови, вранці понеділка на стаціонарі в інфекційному відділенні лікарні перебував 18 людей, 9 з них мали діагноз ГРВІ. Жодного захворілого з підозрою на коронавірус не було.